Доброго вечора. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. До 18-ї години сьогодні можна буде змінити місце голосування у відділах ведення державного реєстру. Про це каже начальник відділу ведення державного реєстру виборців Хмельницької міської ради Олег Торкало. За його словами, під час цьогорічних президентських виборів бажаючих змінити місце голосування було більше, ніж зараз. Нагадаю, сьогодні останній день, коли виборці могли звернутися до відділу реєстру виборців, аби змінити місце голосування. Як це відбувалось у обласному центрі, бачила Світлана Порубок. Опівдні біля відділу ведення державного реєстру виборців Хмельницької міської ради черг немає. Заяви на зміну місця голосування подають поодинокі відвідувачі. Приїхала в гості к мамі. Приїхали в гості до мами. Ми з Харкова. Вирішили змінити тимчасове місце голосування. Начальник відділу ведення державного реєстру виборців Хмельницької міської ради Олег Торкало каже, в останній день зміни місця реєстрації голосування перед президентськими виборами за півдня прийняли більше виборців. Набагато зменшилося, можна сказати. Якщо на президентських і в першому турі, і в другому було приблизно 2200 виборців змінювали місце голосування, то станом на сьогоднішній ранок ми маємо 1200. Ну, можливо, сьогодні в останній день десь орієнтовно до 300 чоловік, я думаю, буде, більше не буде. Тобто суттєво це десь на 25-30% зменшилась кількість. Відділи ведення державного реєстру виборців в області працюють сьогодні до 18-ї години. Хто не встиг до цього часу подати документи про зміну місця голосування, має звертатися до суду. Тимчасово змінити місце голосування можна за 5 днів до дня голосування, тобто 15 липня. Після цього не передбачено. Внести себе до списку, якщо не внесений ніде на жодній дільниці, можна за рішенням суду до 18 липня. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини. Політичні дебати влаштували учора двоє кандидатів по 187-му виборчому округу у Хмельницькому. Для цього дві сторони – В'ячеслав Неволько від партії «Батьківщина» та Микола Стефанчук, представник партії «Слуга народу», уклали між собою меморандум. Дебати відбувалися на стадіоні «Поділля». Як це було, бачила Тетяна Ворожцова. Кандидат Микола Стефанчук каже, що не хотів ігнорувати запрошення опонента. Я ніколи не відмовляюсь приймати виклики, я завжди відповідаю на такі виклики. Ігнорувати дебати не в моїх правилах. Будемо говорити про все. Будемо говорити про проблеми в Хмельницькому, будемо говорити про проблеми в політичних питаннях і будемо вирішувати, хто має кращі особисті якості для того, щоб представляти хмельничан достойно у Верховній Раді. На зустріч прийшли ось ці люди. Олександр Шелепало, пенсіонер, про зустріч кандидатів дізнався з оголошенням. Тролейбуси побачив, якесь оголошення, чи хтось говорив, ну, хтось це десь там. Я ще толком не знаю, що має бути. Просто написано було дебати. Якщо це справді дебати, то можна і послухати, а ще краще було, якби ми могли поставити їм питання, бо вони ж не знають, про що говорити. Жоден депутат ще не працював на місто. Хмельничанин Іван Калаур на дебати приїхав з іншого міста, де зараз працює. Сам прийшов, приїхав, я з Тернополя приїхав. З Тернополя? Так. Да. Що має бути, на вашу думку, між кандидатами? Має бути хороший діалог. Ініціатор дебатів – кандидат народні депутати від партії «Батьківщина». По 187-му округу В'ячеслав Неволько визначає нове у своїй програмі так. Я хочу сьогодні, щоб безпосередньо хмельничани отримали нове обличчя з практичної, знову ж, точки зору, завести сюди, як я вже неодноразово говорив, інвестора і налагодити тут зовсім інші відносини між місцевим середуванням, народними депутатами і, відповідно, парламентом. І про витрати на дебати додав. Всі організаційні і матеріальні витрати лежать на мені особисто. Ми сплатили за стадіон, ми сплатили офіційно за трибуну, ми офіційно сплатили за підключення мікрофонів, екранів і таке інше. Приблизно до 50 тисяч гривень. За оренду стадіона чисто символічно перераховано бухгалтерію 2 тисячі гривень. Є договір між ними і ДЮСШ номер один. Деньги вчора прийшли, вірні гроші прийшли вчора десь під вечір. Ну, а сцену вони самі
нанімали. На цьому заході ми не побачили якихось таких порушень з точки зору кандидатів, тобто не було зловживання якихось порушення виборчих прав. Тобто ми вважаємо, що той формат, який відбувся, абсолютно нормальний, і кандидати мають на нього право. Тобто вони захотіли провести зустріч в такому форматі, закон їм дозволяє, і вони відбули цю зустріч, скажімо, в рамках чинного законодавства. Скільки саме глядачів відвідало дебати на стадіоні, ані у поліції, ані у штабах кандидатів назвати не можуть. Кажуть, підрахунками не займалися. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини. На завершальному етапі будівництво нової амбулаторії сімейної медицини у селі Пилява Старосинявського району, яке обслуговуватиме 2000 людей. Про це розповів старосинявський селищний голова Віталій Здембицький. За його словами, у амбулаторію лікарі прийматимуть жителів 9 сіл району. Місцева мешканка Аліса 4-річну доньку Єву до сімейного лікаря возить за 20 кілометрів до Старої Синяви. Амбулаторія потрібна в нашому селі, тому що в нас маленькі діти і нам треба кудись їх зводити. От, наприклад, заболіла дитина горло чи що ми маємо їхати кудись. Нас потрібно бути в селі. Нову амбулаторію сімейної медицини в селі Пилява планують здати до 31 серпня 2019 року. За будівництво нового приміщення громада вже сплатила 714 тисяч гривень, тобто 10% від його вартості, каже Віталій Здебський. Інше – державна субвенція. У 2018 році, коли відбувся тендер, наша частка співфінансування була 714 тисяч. Даний об'єкт вартував 7 мільйонів 140 тисяч гривень. У 2019 році був вже перерахунок кошторисної вартості, і вже він став 8 мільйонів 500 тисяч гривень. Тобто ми ще маємо додати до своєї частки співфінансування 714 тисяч, маємо додати 130 тисяч гривень. За словами Віталія Здебського, новий автомобіль Renault Duster вартістю 574 тисячі гривень, котрий нададуть амбулаторії, обійдеться громаді у 75 тисяч гривень. Плюс 28 тисяч гривень – це постановка на його на облік. Інші півмільйона на нове авто витратять з державного бюджету. У приміщенні амбулаторії окремо будують житло для сімейного лікаря. Загальна квадратура амбулаторії сімейної медицини – 340 квадратних метрів. 208 квадратних метрів – це вже корисної площі буде становити амбулаторія. І 78 квадратів – це буде житло для лікаря сімейної медицини. Після здачі в експлуатацію йому буде надано все під ключ. Тобто буде все зроблено, мебльовано, унітази, ванни, все буде повністю готове йому до проживання. Вода, світло, газ, інтернет – все входить в загальну кошторисну вартість об'єкту. Крім сімейного лікаря, в амбулаторії працюватимуть дві сімейні медсестри – санітарка і водій. Світлана Бондар медичного стажу має 27 років. Я в селі Пилява працюю вже 22 роки. І навіть не вірила, що це може бути нам нова амбулаторія, така красота. Стара амбулаторія розвалюється, каже староста села Пилява Любов Назаренко. Наша амбулаторія ще до воєнного часу збудована, вже дуже знаходиться в поганому аварійному стані. Ми ще тут є, ми хочемо тут бути, щоб наші діти тут жили, і ми тут живемо, і хочемо, щоб нас обслуговували гарні спеціалісти і в нормальних умовах. Тому наша стара амбулаторія вже дуже в поганому стані, в аварійному. От, колись там була лікарня в нас дільнична. Нова амбулаторія обслуговуватиме населення сіл Миколаївки, Олексіївки, Олександрівки, Карповець, Пилявки, Телижинців, Вишневого та Уланової Русанівки. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини. У Хмельницькому приймають заявки на участь у конкурсі з дизайнерських робіт. Повідомляє начальник управління економіки міської ради Оксана Новодон. За її словами, у результаті конкурсного відбору 5 кращих колекцій представлять на фінальному показі модні 17 серпня, де на показі визначить 3 переможців. Заявку слід надіслати на електронну адресу управління економіки Хмельницької міської ради. Додати фотографії і ескізи колекції, яка може складатись із 5 до 10 моделей та коротких резюме. Прийом заявок триватиме до 21 липня. Нагадаю, проект «Модні» в Хмельницькому реалізують вдруге. Це платформа, що просуває та розвиває модну індустрію через розвиток легкої промисловості. Минулого року у Хмельницькому вперше відбувався модний показ брендів місцевих виробників у рамках проекту. Тоді хмельничани побачили колекції дитячого та дорослого одягу місцевого виробництва.
Олена Пасічник із Шепетівки стала чемпіонкою України з боротьби «Кураж» у Миколаївській області, повідомляє тренер Станіслав Кушнір. Срібними призерами стали Ганна Кушнір, Дмитро Верхогляд, Олександр Стандратюк і Кирил Федчук. Треті місця посіли Іван Артерчук, Артем Лавров, Олександр Ковальчук та Олександр Гримач. Команда Хмельницької області здобула командну бронзу. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.